Колишнього посадовця одного з відокремлених підрозділів львівської залізниці обвинувачують у незаконному викраденні електроенергії без приладів обліку, що завдало збитків у великих розмірах. Це частина 2 статті 188 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Нагадаю, майнінгову ферму з видобування криптовалюти, яка працювала на електроенергії «Укрзалізниці», поліцейські виявили в Тернополі у листопаді 2019 року. Вони встановили, що до видобутку криптовалюти причетний посадовець. Він встановив у службових приміщеннях обладнання та підключився до електричної мережі «Укрзалізниці». Техніку розмістив у своєму кабінеті та майстерні. Видобутком криптовалюти чоловік займався впродовж 5 місяців. На щоденну конструкцію встановив повноважна особа «Укрзалізниці» з метою видобування криптовалюти. Дана конструкція була вилучена та направлена на експертизу. Досудовим розслідуванням встановлено те, що «Укрзалізниці» завдані збитки близько 400 тисяч гривень.